вся наступна канва, вона є таким синтезом несподіваних поворотів, в ході яких розкриваються всі. Розкривається героїня, яка протягом 7 днів, дія роману, дія цієї книги триває 7 днів. І вона розбита на 7 розділів, починаючи від дня 1 до дня 7. І от весь час протягом цієї дії з героями відбуваються якісь речі, які змушують їх в кінцевому підсумку проявити те, чого в них найглибше і найбільше. Проявити себе найбільш характерним, але несподіваним, драматичним, травматичним, смішним боком, яким завгодно. Всі герої цієї книги через тиждень в кінці виходять іншими, ніж зайшли на початку. Оскільки це детектив, звичайно, там не без убивства. Але, як мені делікатно зауважила наша бухгалтер Білки, людина, яка фанатіє від трилерів, вона сказала: «Тамар, я чекала від кінця більше. У вас там всього один труп. І де оце кров, де там кішки на гілках, там де відірвані голови, де оце все, скажіть, будь ласка». Да, я мушу попередити, що там немає кішок особливих і там немає такої кровіщі. Але для мене ця книга страшна. І без цього, без різанини. Да? От. Тому що найстрашніше, з чим ми стикаємося, трапляється з нами при життю, а не після смерті. Ну, це на мою думку. І найстрашніше, що може зробити з людиною, з нею робить інша людина. Не привиди, не полтергейст, не якісь там барабашки, ніхто. Людина робить з людиною найбільш дивні, несподівані, жахливі речі. Вони є в цій книзі, вони там присутні. Що стосується містики? По-перше, про замок кілька слів. В романі фігурує реальний замок, який дійсно існує в Черкаській області, на Черкащині. А Черкащина всім відомо, що це найбільш таємнича, аномальна і загадкова область України. Ніхто, ніякий більше регіон не порівняється із ярами, лісами і загадковими дорогами Черкащини. Недаремно в реальності там найбільша концентрація різного роду святих і несвятих місць, загадкових місць, якими ми їх називаємо. Недаремно там у нас є Умань, в якому могила Цадика. Недаремно у нас є інше місто на Черкащині, де ще 3 могили з таким самим статусом є. І знаючи, люди давно там, власне кажучи, недаремно там шевченківські місця найбільші. Це та земля, яка завжди підкидала нам загадки. І от там є замок. Він зараз трошки зруйнований, трошки в такому страшному стані, але там є парк, якому більше років, ніж нам всім разом взятим в нашим містам. Там є дуже загадкові місця, там є урвище, там є підземні лабіринти, там є таємничі лабораторії закинуті. Це місце, де, яке було завжди гніздом різного роду культів, сект і рухів. Це масонська, там, скажімо, дуже сильний вплив є. Там жили і працювали алхіміки, там жили і працювали люди, які практикували різні спіритичні експерименти, досліди. Оцей замок зберігся, він має свої таємниці, він має своїх привидів. Для того, щоб про нього нормально написати, ми туди двічі їздили. І, наприклад, під час одного з наших вояжів, ми там дійсно сфотографували привида місцевого свята, не дасть збрехати. Так, да. Приходимо додому, він каже: подивися, там в романі написано, описано інтер'єр цього будинку, цього приміщення, там в холі величезне дзеркало. Велике таке на всю висоту фактично замку цього. І от я стою біля цього дзеркала, роблю фотографію, ніби себе в дзеркалі, а ззаду дверцята в кімнатку, і в цих дверцятах чітко видно фігуру дитячу. В такому кептарику, в такому чепчику, ручка маленька стоїть, ніби туди виглядає. Хоча там, звісно, нікого не було.
Я навіть цю комірчину описала в книзі, вона там теж фігурує, і вона відіграє важливу роль, тому що героїня там ночує, там вона живе, ці дні туди переселилася. Я описувала це місце з великим азартом і з великою любов'ю, тому що я вважаю, що там величезний потенціал для туризму, для досліджень, і саме для людей, які цікавляться нематеріальними якимись речами. Там теж буде, ну, вони себе прекрасно почуватимуть. Вони, це все є в цій книзі. Ця атмосфера, ці каміння, ці переходи. Це все там описано. Але у мене була спокуса, можливо, населити свою книгу привидами якимись такими речами. Але я підтримую свою героїню в цьому питанні. Я вважаю, що привидів ми врахуємо в останню чергу. Те, що можна пояснити людським втручанням, ми пояснюємо людським втручанням. І коли моя героїня на якомусь етапі говорить, так, привидів ми викреслюємо, тому що тут явно відчувається рука людини, тут відчувається зло, яке може бути коєне тільки людиною при житті, не після смерті. Тобто тут немає таких епізодів, щоб там, знаєте, якась рука щось там паранормальне робила, писала. Там все це справа рук людських. Але одночасно із цим в книзі є цікава лінія така. Героїня називається «Роботою підсвідомості». Там, в цьому замку, їй починає снитися її покійний чоловік. В дивних всяких варіантах, в дивних ситуаціях, в дивних рухах. Він ніби до неї пробивається. Вона каже, я розумію, що це я сама, це моя підсвідомість, це чомусь я зараз про це починаю згадувати, чомусь я починаю. Але деякі речі, деякі обставини не можна пояснити просто звичайною логікою, звичайним збігом обставин. Тут уже на розсуд читача, як сприймати те, що відбулося, як до цього ставитися, і яке пояснення із кількох можливих прийняти і для тлумачення, для розгадки сюжету цієї книги, подій в цій книзі. Я не можу сказати, що книга тяжка, що це психологічний трилер чи якась драма особлива. Вона драматична, без сумніву. Там є драматичні моменти, які... Для мене, наприклад, вони були дуже важкими в написанні, в прописуванні. Але одночасно ця книга весела, одночасно вона легка. Тому що я... Давайте говорити про нашу бульбашку, давайте не будемо розписуватися про всіх. А в нашій бульбашці живуть люди достатньо оптимістичні, які в самий трагічний момент можуть собі дозволити сміятися. Можуть дозволити собі чорний гумор, можуть дозволити собі якісь такі цинічні сміхи різні. Але це те, що нас тримає, те, що нас підтримує. Я думаю, якщо ми з вами раптом почнемо остаточно горювати і заливатися слізьми, оце тоді буде поганий знак для України, для нас. А поки ми собі дозволяємо підсміюватись одне з одного, поки воно і це. Я для... прикладу, я б вам зараз прочитала маленький уривок з цієї книги. Я вибрала спеціально сторінки, які не стосуються саме безпосередньо детективної лінії. Знову ж, для того, щоб вам не збивати настрій. Але ну, ви зрозумієте. Значить, по сюжету героїня на кладовище. По сюжету героїня прийшла на кладовище. Їй треба було там дещо зробити, до декого звернутися. І вже на виході вона зауважує, що її помітили. Там стоять місцеві, її бачать, її помітили. І вона розуміє, що те, що вона робила на кладовищі, звичайно, це помітили, це знають. От вона собі думає, я не сподівалася, що мої маневри залишаться непоміченими. Звичайно, кожен рух зафіксований десятком радарів, і повний звіт про пригоди на кладовищі уже полетів до адресатів. Але треба знати містян так, як знаю їх я, щоб не хвилюватися з цього приводу. Вони будуть споглядати, але не ризикнуть підслуховувати. Ніхто з них не захоче виказати свою зацікавленість перед сусідами,
і не відіб'ється від натовпу, щоб бува не подумали, що йому більше всіх треба. Але вони обов'язково перехоплять мене на виході, там, де доріжки сходяться в одну. Ну що ж, хай спробують. Якби за мистецтво уникнення незручних питань присвоювали ступені, то одна здобувачка вже була б професором. Я не помилилася. Біля воріт чекала повноцінна засідка, без шансів втекти від допиту. Скажіть, а ви оце часом не Тетяни Федорівни покійної донька? Бо ми дивимося, щось наче знайома людина, але не впізнаємо, хто воно. Ні, я в замку працюю, у місто по справах їздила. А сюди просто зайшла вашим бійцям вклонитися. А, то ви теж воювали? Ні, я ні. Чоловік воював недовго, а мені не довелося. От хто-небудь мені скаже, скільки над нами ще здіватися будуть? Довго це ще триватиме? Питання явно риторичне і не до мене. Жіночки охоче підхопили знайому тему, і почався обмін репліками, від якого я давно навчилася абстрагуватися. Ну, бо майже навчилася. От скажіть, на що воно здалося? Там на верхах нажираються, усе ніяк не нажируться, їм ця війна вигідна, бо інакше давно вже все порішали. Хіба ні? Ви мені? Вам. Ви ж, кажете, трошки були при цьому ділі, ну або не ви, а ваш чоловік. То яка його думка, скільки нам ще воювати? Я думаю, що вам довго. Ви ж ще навіть не починали. А чого це так зразу? Нас тут коснулося і дуже сильно. От ви в близнюків були, так вони з моїм сином в одній школі вчилися, на клас менші. Ми всі тоді такий страх іспитали, такий стрес. Я думаю, у мене інфаркт буде, не переживу. А ваш син як, нормально пережив? А при чому тут мій син? Що вам взагалі за діло до наших синів? Ви їх народжували, що ви ночі коли них не спали? Кому це я повинна свою дитину на убой віддати і заради чого? Ви сказали, я відповіла. Поки що замість ваших дітей, там стоять чиїсь діти. Але як ви думаєте, скільки їх залишилося? Чи така вже у них широка спина, щоб ви за нею пересиділи? Особливо, коли ви постійно ту спину шпиняєте. Не так летиш, не так свистиш, довго воюєш. Слухай, не шлася тут соплюшка. Іди, куди йшла, не доводь до гріха. Буду я ще перед кожною відчитуватися. Ти своє знаєш, ми своє, і не тобі мене вчити. А що таке? Ну, довела я тебе до гріха, і що ти зробиш? А ну, покажи. Так, баби, з наголосом на другий склад у натовп врізався водій катафалка, який курив неподалік. Розійшлися. Він схопив мене за лікоть і потягнув із складовища. Жінки механічно розступилися. Гвалт почався хвилиною пізніше, коли на виході я показала їм середній палець, високо піднявши вільну руку. «Ти що, ненормально?» – гаркнув водій. «Біжимо!» І ми побігли до облізлого роздовбаного пазіка. «Давай, заскакуй!» Я стрибнула у передні двері і всілася біля кріплення, на яке ставлять труну. Водій обіг з другого боку, зайняв своє місце і спішно рушив. До мого здивування цей раритет завівся і досить жваво покотився під гору. «Тобі в замок, я тебе відвезу». «Дякую, звичайно, це дуже вчасно. Тільки чи не буде у вас неприємностей? Ви там пасажирів покинули, як вони додому доберуться?» «А вони не додому. У них прямо там поминки у батюшки». «У батюшки? Чому це поминки у священника? Це у вас звичай такий?» «Ні, не у батюшки, а у батюшки в лапках. Кафе поминальне при церковній каплиці». Ну так, наш священник ним завідує. У нього і хоронять, і відспівують, і поминають, і ритуальна контура теж його, і поросята. Вибачте, що питаю, я сьогодні дуже мало спала, мені причулося, які ще поросята? Натуральні? У нього тут свиноферма недалеко. Це ж вигідно, усе м'ясо, чи там холодець для поминок, чи котлети які, усе зі свого продукту. А що люди не доїдять, чи постається, то він назад на ферму забирає. Замкнутий цикл. Замкнений цикл мене підкосив. Я сповзла із сидіння на підлогу і заіржала просто в голос, сказати б, як недорізане порося, але у цій ситуації недоречно. Тому хай буде як кінь. Водій теж розреготався, чи то дивлячись на мене, чи то по своїй природі був веселою людиною. Так ми і підкотили до замку, витираючи сльози від сміху у деренчливому облізлому автобусі, розмальованому жовто-чорними смугами і з траурним крепом на дзеркалах і написом «Вічна пам'ять» по правому борту. Добре, дякую, я бачу. Я сподіваюся, що ви, читаючи цю книгу, отримаєте принаймні таке саме задоволення, як я її писала. Я дуже на це розраховую. Я рада і пишаюсь тим, що ми робимо свій маленький внесок
у дуже велику справу насправді. Я переконана, що кожен із нас, хто вміє і може писати хоч щось, повинен це робити. Це дуже важливо. Ми повинні всіма силами застовбити і залишити за собою слід, і залишити відбиток оцих часів, оцих років в історії. Ми, очевидці, ми ті, що бачимо, розуміємо, аналізуємо те, що відбувається довкола нас. Крім того, багато хто із нас пише і за тебе, і за себе, і за того хлопця. Пише за тих людей, які вже не зможуть за себе написати. Хай це буде смішно, хай це буде незграбно, хай це буде викличе шквал критики. Розумієте, я особисто готова до будь-яких оцінок моїх творів, того, що я пишу. Мені важливо, щоб вони були. Мені важливо, щоб хоч трошки вловити оцю дух і літеру нашого з вами часу і залишити його для тих людей, які пізніше будуть дивитися, читати архіви, піднімати документи, для тих, хто обов'язково захоче запитати, дізнатися, як жила Україна в часів російсько-української війни. Я оптиміст. Я вірю в те, що буде кому задавати це питання. Я вірю в те, що будуть люди, яким це буде цікаво. Я вірю в те, що Україна не розвалиться на шматки, не провалиться, не зникне, що вона залишиться в тих самих межах, що вона є, а може і в більших. І що оце зерно, яке ми зараз сіємо, що знайдуться люди, які захочуть його зібрати, перемолоти і щось із нього потім спекти. Навіть якщо це будемо не ми. Навіть якщо через роки наші терзання, наші твори, наші мрії будуть здаватися їм наївними якимись і занадто романтичними чи занадто короткозорими, як завгодно. Так само, як ми, наприклад, зараз дивимося на себе зразка 14-го року. Подумайте, якими ми тоді були молодими, якими ми були тоді зовсім-зовсім не такими, як зараз, якими ми були оптимістами, якими ми були неготовими до того, що нас чекало попереду. Я підозрюю, що попереду у мене є відчуття, що нас чекають достатньо складні часи. Зараз у нас тимчасова якась передишка, ми ніби підвисли в якомусь бурштині, в повітрі, тому треба максимально використати цей час для того, щоб зробити роботу, на яку у нас потім з вами не буде часу. Я не панікую, я не закликаю до якоїсь паніки. Просто мені здається, що наші вороги, вони так просто не згинуть, як роса на сонці. У нас іще попереду, звичайно ж, буде вирішальний бій із Росією. І я оптиміст в тому плані, що я сподіваюся, що цей бій випаде все-таки на наше покоління, що це буде питання кількох років, максимум десятиліття. Що ми оцей виклик, оцей тягар не передамо пасом своїм малим, які зараз підростають. У нас он меншому хлопцю, сину 4, він 5 років буде в серпні. Я дуже-дуже хочу, щоб йому не довелося воювати з Росією. Я дуже хочу, щоб до того часу, як він досягне призовного віку, воєнна загроза з боку Росії була вирішена і закрита. Оце наша мета, заради якої ми працюємо і заради якої робимо деколи дикі, дивні речі, смішні, але ми їх робимо. І я знаю, що у нас там лишилося 10 хвилин наприкінець. Я все-таки прочитаю прикінцевий розділ, який знову ж таки не стосується, там не вказано, хто вбивця, не хвилюйтеся. Але він є, він для мене важливий. Героїня виходить, і вона вже йде з цього замку, вже закрита основна сюжетна лінія, вже закриті є відповіді на основні питання, і вона там зустрічає, її чекає дівчина, у якої... Я вже майже вийшла з двору, майже струсила порохи замку зі своїх кросівок, коли від каштану віддалилася знайома фігурка і махнула рукою. Я підійшла ближче. Віста курила і пильно дивилася на мене так, ніби зважувала всі за і проти. Я не підганяла. Послухай, перш ніж ти поїдеш, так, мені потрібна порада. Я не маю кого запитати, ніхто не зрозуміє. Кажи, як мені далі жити? Що мені зробити, до кого звернутися? Хто мені зможе хоча б підказати?
Я сьогодні не знаю, чи доживу до завтра. Я дихаю і не дихаю, розумієш? А до кого ти звертаєшся зазвичай? З ким ти говориш у своїй голові? Ти знаєш із ким? І з ним більше в мене нема нікого. Я постійно з ним говорю. Лягаю спати, кажу добраніч, прикидаюся, кажу добрий ранок. І відповідає, як коли? Сниться? Рідко дуже, двічі все за весь час. Давай присядемо. Ми пройшлися і сіли на ліжко під деревом. Там в романі під деревом ліжко стоїть. Здається, я скучатиму за цією штукою, мені дійсно її бракуватиме. Що я можу сказати дівчині? Що одна скалічна душа може сказати іншій, чим я її підтримую, якщо мене самою лишилося на денці тільки по стінках пошкребти? А далі в голові героїні, її внутрішні голос там. Жалій себе, ти у нас майстер спорту по жалінню. Магдо, згинь звідси, не бачиш, зараз недоречно. Недоречно сидіти і рюмсити на музейному експонаті. Поводишся, як баба стара, іди розвійся, чи що, татуювання зроби. Татуювання зроби. Що? Віста явно не чекала такої відповіді. А ти зроби щось матеріальне на його честь. Можна татуювання, а можна, скажи, ти листи йому пишеш? Ну, дівчина знітилася, пишу. Раніше писала, а тепер уже ні. Надрукуй їх. Як, для чого? А отак, як є, без купюр. Просто надрукуй, хай буде книга. Та ну, ти смієшся, я там дурниці різні пишу. Ніби він живий, і у нас донечка, а я вагітна другою дитиною. Прошу його то в садочок дитячий подзвонити, то в контору. Нагадую, що треба кран поремонтувати, тече на кухні. Чи розказую, яка сьогодні погода була, що у нас на роботі трапилося. На мамку його жаліюся, що геть життя не дає. А буває, питаю, чи не ображається на мене. Може, думаю, що це моя вина, що ми не встигли. Може, я той турнікет погано затягнула або сильно гнала, і його тряхнуло на ямі. Кому така книга потрібна? Хто її читатиме? Я повернулася до неї, взяла долоню у свою. Тобі потрібно, ти прочитаєш. І мені потрібно, я прочитаю. Бачиш, нас уже двоє. Може, у цілому світі хтось іще знайдеться, буде третій, четвертий. Ти не думай про це. Хай який жорстокий до тебе світ, ти не здавайся. Тому що у вас із ним було щось більше, сильніше і набагато краще. Того, що у нас було, більше немає, нічого не лишилось. Не може такого бути, щоб зовсім нічого. Все одно він у тебе був 2 місяці всього. Я не знайшла це, що сказати. Я її обійняла і подумала, що зараз вибухну від болю, що ніяка математика не перетворить 2 місяці на роки, і ніхто, ніякий порадник у світі не зробить так, щоб їхня санітарна машина доїхала швидше. Знов внутрішній голос. Не смій плакати, не смій, чуєш? Не смій навішувати на неї своє горе. Дай їй щось, за що вона зможе вчепитися. Мене немає чого їй дати. Знайди, хоч палець собі відгризи, але дай. Пообіцяй мені, що ти писатимеш, і покажеш мені рукопис, коли буде готовий, і ми тоді знайдемо гроші на видання. Якщо треба, я зароблю, ти не бійся. Так і я заробляю, Юра нам добре платить. Бачиш, і знаєш що? Після перемоги ми з тобою поїдемо в Донецьк. Вона ледь помітно посміхнулася. Я не хочу в Донецьк, що мені там робити? Я хочу в Крим, на море. Я тебе прошу, ну яке там море, там же сервіс ніякий. Але добре, як скажеш. Або знаєш що? Ми поїдемо в Москву. Навіщо? Танцювати на могилі Путіна. Як? А ось так. Я підвелася і стала перед нею, потім скинула кросівки і припідняла спідницю. А тоді вдавила босу ногу у багно, залишаючи глибокий відбиток у чорноземі. Ось так, дивися. Це око, бачиш, як воно розчавилося між пальцями? Оп! І другою ногою ось так, як черв'яка роздушила. Це хребет тріщить під ногами. Давай, стрибай по ньому, сміливіше. Це його ребра розсипаються. Раз, два, і щоб плями не лишилося. Давай зі мною, сп'яти на носок. Оп, оп, оп. Ану пішли, поскакали. Віста засміялася і вхопила мене під лікоть. І ми дійсно чи то пішли, чи то поскакали, чи то вжарили польку довкола ліжка. Ми не попадали в такт, ми стрибали одна вище другої. Ми реготали і кашляли одночасно. І може закластися на палець, що у цьому галопі ми були не одні. Я чула, як вищало, плескало в долоні та реготало зліва і справа. Як разом із нами тупотіли десятки, сотні ніг, як здіймалася і опадала невидима курява.
Ой, рятуйте мене, що дівки творять. Матінко, заганяли стару. Ой, хіба ж у мої роки так стрибати. Держіть мене себе. Ану, розступіться. Я вірю, що ми з вами станцюємо цей танок. Я вірю, що нас з вами чекає великий галоп на могилі Путіна. Я вірю, що нас чекає велика полька на руїнах імперії. Я вірю, що ми поїдемо в Донецьк, я вірю, що ми поїдемо в Крим, що ми там будемо танцювати, що ми там будемо проводити свої презентації, що ми повернемо туди Україну, що ми повернемо своє. Тому що за нами наша з вами правота. Ніхто не скаже, що ми не праві в своїх бажаннях. Ніхто не скаже, що ми хочемо чужого. Я особисто хочу справедливості. Я хочу побачити, як це буде. І я вам обіцяю, що коли це станеться, я обов'язково напишу ще одну книгу про те, про наш парад переможців, про наш парад у Москві. Якщо треба, ми це зробимо. І ми про це напишемо, і ми цього дочекаємося. Я в цьому не сумніваюся. Ми цього заслуговуємо, наші люди заслуговують. Наші воїни, наші солдати цього заслуговують. Тому я так думаю, що так і буде. Дякую вам ще раз. Ми підходимо до кінця. Хто захоче книгу купити, я знаю, я дуже вдячна вам за те, що ви зробили перед замовленням. По принципу втручання ми отримали величезне передзамовлення, яке нам дозволило, правильно я скажу, нам покрили витрати на друк цього накладу великого. А сьогодні, я підписала вчора 500 книг, і ще попереду приблизно стільки, що у мене вже синці на пальцях аж повгиналися тут від цього автографу. І в кожній книзі, в кожному примірнику, який я писала, що ми з вами покликані втручатися. Це наше з вами право, наше покликання і наш обов'язок втручатися в те, що відбувається довкола нас, вставляти своїх 5 копійок навіть там, де нас не просять, і навіть там, де нас не чекають. Це те, що ми можемо робити, що ми зобов'язані і повинні робити. Так от, ця книга для всіх тих людей, які мають достатньо велике серце, чоловіки і жінки, щоб втручатися.